Інспектори виїжджають на виклик. В одній із багатоповерхівок Покровська мешканці скаржаться на сусіда, мовляв, насмітив. Чоловік робить ремонт, будівельний мусор виніс на за дом. Порушника знайшли, той виправдовується. Вовремя не успели убрать, поэтому приношу извинения, во-первых, и перед соседями за временное неудобство. Чоловіка зобов'язали прибрати непотріб. Виписуємо припис на виконання робіт. Якщо навіть після цього сміття залишиться, то порушника покарають. Штраф від 340 гривень до 1360. Ми сюди приїдемо, перевіримо, убрав він чи не убрав. Ще одне звалище інспектори побачили в приватному секторі міста. Пакети, гілки, сухостій – все це власник будинку залишив під парканом. Припис чоловік уже отримав, однак сміття не прибрав. Ще не було часу, просто можливості. Аби не платити штраф, господар захотів прибрати під час рейду. Самотужки прибрати не вдається, тому довелося підключати комунальників. Строїтельний мусор в мішках, вона не убрана з осені. За цією адресою господарів також купа непотребу, розповідають інспектори. Однак поговорити з власниками будинку не вдається. Хазяїва! Тому до порушників навідаються пізніше. Вечірком, може, хтось зараз на роботі, або хтось раніше йшов. Ну, будемо все одно сусідів треба просити. Рейди триватимуть і надалі, кажуть фахівці, тому просять містян заздалегідь навести лад біля своїх будинків. Інакше доведеться сплатити штраф. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».